700 мільйонів доларів на допомогу Україні ухвалила напередодні Палата представників Конгресу США. Це на 2 мільйони 300 тисяч більше, ніж торік. Американські політики сподіваються, ці гроші допоможуть нашій країні у відбитті російської агресії. Тепер рішення має затвердити Сенат. Нагадаю, раніше Америка передбачила у своєму оборонному бюджеті 300 мільйонів доларів Україні.